та Крісті, Гаррі Поттер, Мавка і, звісно, Аліса в країні див. Як гадаєш, Софійко, що поєднує ці назви? Ну це все книги взагалі-то. А які ще є варіанти? Даринку, ну я вже втомилася від цих загадок. Можна хоч зараз без них? Ох, Софійко, Софійко, мали би знати. Це все улюблені книги наших рожево-окулярників. Авторка така ж загадкова, як і її книги, як Агата Крісті писала свої легендарні детективи. Алгомора, відчиняємо браму у найвідоміший чарівний світ – Поттеріанну. Сюжет, що ніколи не старіє, про життя лісової пісні та історію, яка стала натхненням для мультфільму. Країна, у якої немає кордонів, які дива побачила Аліса і можемо побачити ми, які таємниці приховував Льюїс Керрол. Тижні ми поринемо у світ магії, детективів, чудес та міфології. Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів» та на ютуб-каналі програма «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.